Розблокувати виплати колективу Сєвєродонецького «Азоту». Таке вимагають на підприємстві від фіскальної служби. Про це заявив голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Вже четвертий рік на одному із найбільших хімічних підприємств не можуть вирішити проблему із зарахуванням єдиного соцвнеску. У результаті виплати у пенсійний фонд та соцстрахування зупинені, а п'ятитисячному колективу не зараховується трудовий стаж. Рішення на користь підприємства ухвалив Верховний суд. Утім, податківці зарахували гроші лише частково. Люди страждають через те, що їм не зараховуються відповідні кошти на їх особисті рахунки. Відтак вони не отримують пенсію, не отримують соціальну допомогу, не отримують інших соціальних надходжень, які сьогодні конче потрібні. Сєвєродонецьк – це місто у Луганській області. Ми повинні буквально на руках носити кожного громадянина, дорожити кожними робочими руками там. Увага до простих людей там, з боку держави, нового прем'єра, нових міністрів, нової монобільшості і опозиції – це запорука справжньої, реальної, не на словах, а реальної реінтеграції цього міста, цього регіону у європейську частину України і побудова суверенної, залежної України. Суверенітет починається із незалежності простої, звичайної сім'ї.